Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Які якості у чоловіках жінки вважають ідеальними? Та за що себе хвалять самі чоловіки? Щоб дізнатися відповідь на це питання, ми вийшли на вулиці столиці і поспілкувались з перехожими. Аніта свій ідеал уже знайшла. Розповідає, за що покохала свого хлопця. Чесність, доброту і те, що завжди поруч, підтримує, гумор не без цього, готує. Допомагає по дому, звісно, дивиться за котиком. Не останнє місце в переліку дівчини займає вміння її хлопця смачно готувати. Називає і улюблену страву, якою коханий час від часу її балує. Млинці з маком. Да? Було таке. А ось сам Ярослав найбільше пишається своїм вмінням пожартувати. Я дуже розумний, дуже гарний. Я вважаю, що я дуже красивий. І моїй дівчині дуже повезло зі мною. Ну, взагалі, я її люблю дуже. Ой, все, я дуже засмущався. В принципі, я скромний. Про кулінарний талант як обов'язкову рису ідеального чоловіка говорила не лише Аніта. Киянка Тетяна розхвалює свого брата. Готує. Все смачно. Ти так. М'ясо – це взагалі. М'ясні страви – це дається. Каже, навіть чоловіка обрала схожого на своїх батька та брата. Знаєте, як чоловік схожий характером з татом, то вважаю, що все добре, все гаразд. А ось сам Денис найбільше пишається своїм розумом та турботливістю. Приношу каву до ліжка. На думку киянина Артема, чоловік має бути господарем у домі. І цвях, якщо потрібно забити, і посуд помити. Мені таке подобається. Я люблю мити посуд, бо я тоді зациклююсь, забуваю про все. Про всі проблеми. Якийсь мій перфекціонізм трошки іноді перемагає в цьому. А ось Анна каже, головне, щоб чоловік був сильним та міг захистити. Не менш важливою рисою називає, щоб з ним було цікаво. Дівчина каже, у її кумирів саме такі якості. Згадує Кузьму Скрябіна, а ще каже, захоплюється Сергієм Притулою. Дуже активна така своя позиція, в принципі, на все, що є в країні, вони не бояться про неї казати. І за ними досить цікаво слідкувати, цікаві особи, насправді. Сильні люди, як на мене. Також серед своїх кумирів чоловіків українки називали Степана Бандеру, Тараса Шевченка, Симона Петлюру. А от подруги, обидві Світлани, захоплюються воїнами ЗСУ. Тож і кумирів мають відповідних. Валерій Залужний зараз найкращий кумир.